Традиційні єврейські танці, онлайн-лекція з Ізраїлю про вірусні технології та тренінг «Як стати успішним так в університеті відзначили День Держави Ізраїль. З нагоди Дня Держави Ізраїль в Україні 23 січня до Чорноморського національного університету імені Петра Могили з візитом завітав перший секретар Посольства Держави Ізраїль в Україні Болислав Ятвецький. Ну, сегодня мы в очередной раз уже продолжаем добрую традицию и проводим в вашем университете э, дни израиля и таким образом мы с вами проводим несколько мероприятий которые посвящены э, жизни и и знакомство ваших студентов и преподавателей с нашей страной. Ну, в общем-то, хочется, хочется надеяться, что это будет очень интересно и полезно вашим студентам и преподавателям. И, конечно, мы хотим, чтобы, в общем-то, проявился какой-то интерес, и как можно больше студентов узнали о нашей стране, узнали о том, о том новом и современном государстве, которое, которому сегодня уже скоро вот будет 70 лет. Но, ну, в общем-то, оно достаточно молодое. И за этот небольшой период времени наше государство сумело достичь очень многих... Очень многого і в розвитку, і в економічному, і соціальному, ну і, звісно, достичь очень больших достижений в науці, в нових технологіях і многом, многом многом другом. Зустрічав гостя директор інституту філології Олександр Пронкевич, який поділився своїми очікуваннями від досить насиченого дня. Ну, моє очікування сьогодні, що наші студенти дізнаються більше про культуру такою цікавої державою, як Ізраїль, особисто я готуючись до цих подій, переглянув наприклад цей фільм, який називається Повість про любов і темряву. Це фільм, знятий за мотивами книги ізраїльського письменника Амоса Оза. І мені було дуже цікаво дивитися цей фільм, тому що він ну, більше розповідає там, звичайно якісь історичні події, але він більше розповідає про те, чи може одна людина, така близька як син, да, зрозуміти іншу людину, таку близьку, як мама. На це така глибока історія, і я думаю, що це моє очікування, що студенти зможуть для себе відкрити глибину культури цієї країни. Це для мене найважливіше. Для студентів різних спеціальностей в ізраїльському культурному центрі при університеті провели майстер-клас як стати успішним, на якому присутнім розповіли цікаві факти про Ізраїль та навчили тому. За допомогою яких засобів можна досягнути успіху в житті, також студентам випала нагода стати слухачами онлайн лекції з Ізраїлю про те, як зароджувалися інтернет-меми та вірусні технології. Лекція не лише розважила, але й стала корисною як для комп'ютерників та журналістів, так і для всіх інтернет-користувачів. А в Інституті філології відбулася презентація фільму ізраїльського виробництва Повість про любов та темряву. Який викликав масу різних емоцій та дав можливість подискутувати, завершенням насиченого дня став майстер-клас, на якому всіх охочих навчили танцювати традиційні єврейські танці, Анна Чулкова, Денис Ільяшенко, Петро Могила ТБ.